Привіт-привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра, і я безмежно рада, що ви заглянули сюди. Сьогодні на повістці дня у нас посилочка з Cult Beauty, тобто розпакуй. Ви всі знаєте, що Cult поміняли свій холдинг, і тепер це Hard Group. На жаль, після цього вони перестали вираховувати податок із замовлення для країн поза меж Євросоюзу. Проте, їх гудібек однозначно варті уваги. Спершу я хотіла трохи понарікати. Попередня посилка дійшла за 4 дні, а на цю я чекала 17 днів. Вона була в Нідерландах, в Чехії. І взагалі, де вона тільки не була. Я страшенно переживала, що все приїде побите. Зараз перевіримо, що, як і до цього. Потрібно було зробити замовлення на 210 євро, і в корзину автоматично додається гудібек. Ось він наш основний, бажаний, безплатний, халявний косметос, з котрим ми розберемося трошки пізніше. А зараз подивимося на основне замовлення. Поїхали! Брошурка. Не цікаво, шкода паперу. Палеточка Хіндаш приїхала в цьому. Запаковане все було досить непогано, оскільки гудібек займав більше половину коробки. На перший погляд нічого не побилося. Ну що ж, перейдемо до палеточки. Відкриваю. Матова. Буде чудово пасувати під мої блестючки. Вона наробила величезного хайпу. Її розібрали буквально за лічені хвилини, години. І я довго думала, потрібна вона мені, не потрібна, потрібна, не потрібна. Проте, побачивши огляд фігуристи, я зрозуміла, що все-таки вона мені необхідна. Попахує Китаєм. Виглядає чудово. Мені страшенно подобаються ці переходи, градієнти. Дуже цікаво буде з нею погратися. Напишіть в коментарях, чи користувалися ви цією палеткою, якщо так, сподобалась вам чи ні, чи хотіли б ви її заполучити. А ми летимо далі. Клінсер. The New Co. Це новий бренд для мене. Проте мені дуже сподобався склад. Подивимось. А, це просто водичка. Подивіться. Дуже незвично. Я привикла до трохи густіших клінсерів. Це водичка. Цікаво. Це нічим не пахне. Я обожнюю косметику, котра нічим не пахне. Скляна бутилочка. Скляна бутилочка – це чудово, дуже красиво, проте небезпечно. Оскільки плитка у ванні небезсмертна. Наступне – це крем. Ця сама ж фірма – The New Co. Barrier Culture Moisture. Спрей пробіотиками. Піраміди, сквалан, ніацинамід. Інгредієнти вражаючі. Я побачила склад і не змогла пройти мимо. Так само скло. О, дуже мило, дуже красива бутилочка. Виглядає дорого. Нічим не пахне. Дуже легкий крем. Мені здається, що на зиму він буде легковатий. Проте на літо саме то. Поїхали далі. Це крем Alias of Skin. Multi-Nutrient and Dioic Renewing Cream. 50 мл крему. З 1% дієвою кислотою, антиоксидантами, пробіотиками, центелою, ніацинамідом. Ой, дуже я хотіла його попробувати,
У мене вже є кілька баночок від цього бренду, і у мене є що сказати. Не завжди хороше, особливо про їхні упаковки і дозатори. Дозатори – це трагедія. За такі гроші руки опадають. Наразі відкривати його я не буду, оскільки у мене ще не закінчились попередні креми. А відгук на нього і інші засоби згодом можна у мене буде знайти або на інстаграм-сторінці, або тут у мене на каналі. Не забувайте підписуватися. І в подарунок від Eliasoft Skin мені дісталась сироватка з 20% вітаміном С. Упаковочка. Теж скло. Виглядає чудесно. Надіюсь, дозатор не підведе. Заказ основний закінчився, переходимо до Goody Bag. Goody Bag, халявка прийшла, тітка прийшла. Перше, що мені попадається, це Milk Makeup Hydro Primer. Я і праймери. Це речі практично несумісні, я ними не користуюся. Можливо, спробую, але не обіцяю. Не бачу необхідності в праймері, коли можна використати свій звичайний догляд. Пахне спиртом. Спирт. Це 99%, що я пробувати не буду. Мені вистачає теперішніх оновлених SPF кремів, котрих поголовно спирт. Тут 4 мл алоє, вода, алкоголь денатурований. На третьому місці. Не дивно. Мимо каси. Наступне хам вітамінки для волосся. Вітамінки! О, одразу. Спробуємо. Сердечко. Ось так виглядає. Приємно пахне клубничкою. Як цукерочка. Якщо сприймати це просто як солодке нагород. Все одно не розумію. Ну добре, безплатно. Приймається. Було смачно. Кремчик. Drunk Elephant. П'яний слон. Ніколи нічого не пробувала з цієї марки. 5 мл поліпептидний крем. Буде цікаво попробувати. Запах дуже невиражений, практично нічим не пахне. Білий. Ну що ж, спробуємо. Це цікаво. Tower 28. Це помада. Наскільки я розумію. Коконат колір. Виглядає чудово. Подивимось. Я б не сказала, що пахне кокосом. Можливо, далекі якісь солодкуваті нотки проглядують. Проте точно це не кокос. Солодкавий запах. Красивий колір. Чому б ні? Одразу. Додамо трошечки блиску. Поїхали далі. MDO Intense Hydrating Moisturizer. Наскільки я розумію, це також крем. Я люблю мініатюрки. Їх дуже практично брати в подорож. Приємний запах крему. Він плотніший, не жирний, не легкий. Крем як крем. Антиперспірант. Botanical дезодорант. Запах лісу. Трави, м'яти. О, чудовий аромат. Чудовий свіжий аромат. Ось така малишечка. Це все, що є. Скільки тут? 1 грам.
Спробуємо взагалі не любитель натуральних дезодорантів. Проте цікаво, завжди цікаво попробувати. А вдруг повезе? А вдруг знайдемо щось чудове і прекрасне? Superhero It Cosmetics. Маскара об'ємна. У мене якраз злізають мої накладні вії, від котрих я вже стомилася. Тому туш буде... Запах туші. Не зовсім приємний. Щіточка не з моїх улюблених. Супер Блек. І скільки тебе тут? Невідомо. Туші багато не буває. Чи тушей багато не буває. Особливо міньок. Міньки – це добре. Summer Fridays. Наскільки я розумію, це також крем. 10 мл. Гелєвий крем. Має кришечку. Це рівень. Розуватенький. З приємним запахом. Це все, що я можу сказати про запахи. Я і запахи – це річ не зовсім сумістима. Оп! Medicaid Retinol 3 тетра. 0,3% вітаміну А. Така бутилочка у мене вже була. Я, власне, починала з цього ретинолу, але з шестірки. Це... Чому вона така покоцана? Подивіться. Так, якби вже десь падало. Це повний розмір. Бутилочка 15 мл. Масляна основа непогано зайшла. Не жирнила, проте більше мені до душі сіренька упаковка з помпкою. Але продукт цікавий і я задоволена, що він тут попався. Що це, що це, що це? Аміка, щось для волосся. Flash Instant Shine Mask. Це я люблю. Все, що для блиску, я люблю. А ще люблю для об'єму. Дуже приємний квітковий аромат. Квіточками запахло, неначе букет. Дизайн класний. Рифлена бутилочка така. Чудово. Виглядає, мені подобається. Скільки тут є? 60 мл, тільки маска дуже рідка. Kate Somerville. Total Repair Cream. Черговий крем. Скільки тебе тут? Не бачу. 7,5 мл. Запакований. Відкривати тому не будемо. Тут стільки кремів. Дай Бог все спробувати. На себе намазати. Bioscience. Поправте мене. Якщо я неправильно прочитала цю марку, оскільки я бачу її вперше. Сквалений вітамін С від темних цяток серум. 10 мл. Пластик. Проте красивий зелений. Один з улюблених моїх кольорів. Помпа. Я люблю все, що в помпах. Коли не треба лазити пальцем. Немає доступу повітря. Але оскільки тут є вітамін С, 10%-ний. Мені здається, зараз перевіримо, чи це не аскорбінова кислота. То я не хотіла б відкривати. Так, це аскорбінова кислота, це нестабільний вітамін С, 10%-ий. Тому поки не відкриватиму, оскільки я не закінчила свій попередній. Далі. Verso Daily Glow з ретинолом і вітаміном С 10 мл. Я, до речі, дуже хотіла спробувати щось від Verso,
цікавий для мене бренд. Ретинол – це те, що я люблю. І це ми можемо дозволити собі відкрити, оскільки в мене якраз закінчився ретинол. Масляний я поки відкривати не планую, можливо, ближче до літа, оскільки там занизька концентрація для мене. Для мене і для моїх потреб. Запакований. Але його ми відкриємо. А, забагато видавила. Ух. Чи це крем на день? Чому він як тональний? Нам відомо, що ретинол сам по собі жовтуватий. Ось він відрізняється від моєї шкіри. Пахне дуже приємно. Не різкий, легкий. Таке враження, що там є дуже-дуже делікатні блискітки. Сяючі частинки. Не розумію, чому для вечірнього крему, оскільки ретинол використовуємо тільки в вечірній рутині, для сяючі частинки, ну, але спробуємо. Досить цікаво, як рука блистить. І так, дістаємо із торби Діда Мороза щось. Herbivore Cloud Jelly. Колаген і тремелла. Plumping Hydrating Serum. Якась зволожуюча сироваточка. Яка прекрасна баночка, упаковочка, скляночка. Скло. Чудово. Яка милота, мімішність. Ну що ж, все повідкриваємо, все повідкручуємо. Теж приємний аромат косметики. Піпеточка дуже дивна. Так якби обрізала кінцівку. Дуже-дуже легенька гелева водичкова. Приємно. Хороший запах. 3,3 мілілітри. Цікаво буде намазюкати це все на себе. Поїхали далі. А далі у нас Вєв. Також вперше стикаюсь з цим брендом, з цією назвою. Це знову праймер. А, показала зад. Тепер показую вперед. 5 мл. Запах приємний. Колір такий, як у ретинолу. Трошки рижуватий, не такий активний, навіть розпреділяється. Досить непогано. Пахне, це поки що сьогодні найактивніший запах. Також має сіяючі частинки. Не зовсім люблю я праймери, не зовсім. Проте це я би спробувала. Спиртом не пахне, це вже плюс. Еспа Клінсер Юзу and Ginger. Юзу. Запечатаний. Тому не відкриватиму. Візьмемо з собою десь у подорож. Наступне це Оморовіца. Також крем. Я бачила ціни на цю марочку. Вони, звичайно, космічні, як і упаковка. Подивіться, яка милота і красота. Це скло, дуже, дуже важка баночка. 5 мл, cream, queen, cream for queen. Ну, за таку ціну, напевно, щодо тільки для королеви. Розуватий крем. Білими якимись вкрапленнями.
Це, звичайно, буде цікаво попробувати, проте склад і ціна непропорційні. Sol de Janeiro Brazilian Bam Bam Cream. Я чула про їхні креми. Який активний запах! Ух! У мене закрутилося в голові. Ох, запах, звичайно, шалений. Крем жирненький, але не липкий. Легко розподіляється. Можливо, для ніг подальше від носу. Нарс. Помадка. Оргазм. Сатинова. Їхні чудові упаковочки матові, котрі за 5 секунд будуть запацькані. Ну, що там за колір? Колір, звичайно, на любителя. На великого любителя. Не зрозуміла і не поняла. Дуже суха. Це як бальзам. Нашурувала. Це більше відтіночна помада. Буде цікаво попробувати, проте на губах, я так підозрюю, будуть самі оранжеві і золоті блискітки. Непогано, можливо, на літо. Спробую і розкажу, як там. Доктор Барбара Штурм. Ензимна пудра. Я дуже багато чула про цей бренд і не зовсім хорошого. І знаєте, я неймовірно задоволена, що саме ензимна пудра до мене прийшла. Оскільки її спортити, це ще треба постаратися. Що тут і я? Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дрібненький помол. Це мені уже подобається. Тут 20 грам. Ензимна пудра у мене завжди в почоті. Доктор Барбара Штурм. Це дуже дорогий бренд. І... на щастя, у мене ензимна пудра! Доктор Деніс Гросс, його знамениті пілінг-салфетки, пілінг-пади, Альфа-Бета Екстра Сетін Дейлі Піл. В упаковочці 3 сашетки по 2 пілінг-пади. Ой! Перший крок і другий крок. Сама активна речовина і нейтралізатор. 2,2 мл в кожному пакетику. Давно хотіла їх попробувати. Я чула багато класних відгуків. Клас! Це промокод на 15 фунтів для наступної покупки. Це чудово! Маріо Водеско. Чула про цей бренд, проте, якщо чесно, не зовсім зацікавлена. 59 мл. Досить активний запах. Рози. Розу я не зовсім люблю. Наступне – це маска для волосся від Brio Geo. Я чула багато про цю марку. Хороших відгуків. 59 мл. Запакована, запломбована. Чудовий зелений колір. Ух ти. Дуже-дуже нейтральний аромат. Як відомо, більше я про аромат нічого сказати не можу. Авокадо плюс ківі. Мега зволожуюча суперфуд маска. Я задоволена з цієї масочки. Цікаво буде спробувати, як вона працює. І згодом розкажу. Makeup by Mario. Liquid eyeliner.
і водка. Супер блек. Тут була супер хіро. І водка супер блек. Ось так виглядає фломастер. Фломастер? Фетровий наконечник, кінчик. Малює непогано, проте не тоненько. І взагалі я не зовсім по підводках, сказала та мадам, котра сидить зі стрілками. Проте це виключення, швидше за все, із правил. Наступне! Палеточка Наташа Денона. Міні Лав Палет. Мені хотілося її купити. Якось так склалися обставини, що не купилась. Але вона у мене все-таки є. І це чудово. Подивіться, яка малишечка. Пахне не Китаєм. Що я можу сказати про палетки Наташі Денони? У мене є Міні Ретро і Міні Голд. І якщо ще Міні Голд мені подобається, Міні Ретро мені не зовсім підійшла. Один з відтінків повністю замилився дуже швидко. Хакі, він на мені виглядає як сірий. І взагалі мені тяжко працюється з тінями Наташі Денони. Проте все одно я дуже хотіла спробувати цю розовеньку красуню. Подивіться, який бордово-фіолетовий відтінок. Чудовий, шикарний. Блискітки. Я дійсно хочу її попробувати і побавитися з нею. І що тут у нас ще? Yours to the people. Клінсер шпінатом та зеленим чаєм. Суперфуд. Так воно все виглядає. Єдине, чим я не задоволена, це дозатор. Не могли одразу вкласти всередину. Я схопилася не зовсім чистими руками. І тепер повинна це всадити досередини. Негігієнічно. Не подобається мені те, що клінсер окремо помпа, окремо скло. Пахне зеленим чаєм, травою, шпінатом. Я люблю такі запахи. Свіжі, трав'яні, але не активні, не нав'язчиво пахне. Мені буде дуже цікаво спробувати. 237 мл. Я задоволена. І на останок у нас Пола щось моя улюблена. Повнорозмірна баночка 118 мл. 2% BHA, тобто саліцилова кислота. У мене така є, якраз останні крапельки в попередній баночці. Єдине, що в тій баночці, котра у мене, кришечка відкривається, а не розкручується. Не досить зручна тут упаковка, у мене зручніша. Менша дирочка. Оп, водичка. Залишає легкий масляний фініш, котрий впитується на протязі 5-10, деколи до 15 хвилин. Не залишає жодної плівки неприємної. Це моя улюблена саліцилова кислота. У мене вже було таких 3, і це буде 4-та, і не остання. Останнє, що я знаходжу, це сумка! Авоська! Чорна. Це шикарно. Чудовий додаток до цього всього. Можна все сложити і йти в ванну. Малюватися, змиватися, маститися кремами. Розкажіть мені, чи робили ви коли-небудь покупки на Cult Beauty? Чи получали гудібек? Що думаєте про це замовлення? Як вам розпаковка? Ну що ж, на сьогодні це все. Я неймовірно вдячна вам за увагу, за кожну приділену хвилину, за кожен лайк, коментар та підписку. Па-па!